23 квітня у Тернополі проведуть передвеликодній ярмарок сільськогосподарської продукції. Торговці пройдуть у 4 мікрорайонах міста. На перехресті вулиць Миру Дружби, на проспекті Степана Бандери, 15, це на майданчику перед центральним стадіоном. На вулиці Лесі Українки, 39, та на вулиці Леся Курбаса, це на майданчику біля ринку Галицький. Аграрії продаватимуть товари за цінами на 10-15% дешевше, ніж на ринках та в магазинах. На крупу, основна крупа – це гречка. Ну, на сьогоднішній день це 30 гривень роздрібна мережа і ринок. Я думаю, що десь в межах 27-28 гривень можна буде говорити, рекомендувати. По м'ясу це цінова ситуація на м'ясо, бачите, перед Великоднем зростають, але в межах тих, що десь так, будемо казали, 60-70 гривень буде м'ясо. Риба, є домовленості про те, що товстолоб десь в межах 25, короб 45 гривень, ну, на ринку короб на сьогоднішній день більше 60 гривень. Тобто є десь більше і десь менше, але цінова ситуація. Ми відпрацюємо, будемо рекомендувати, ну, знову ж таки, власники продукції будуть ставити свою ціну, але завжди дивляться на нашу ціну. Працюємо над питанням, щоб був цукор. Я думаю, що буде, є домовленості, що привезуть аграрії. Звичайно, що з введенням, зняттям спецрежиму ПДВ, яке було з 1 січня запроваджено урядом, значна частина аграріїв до 1 січня старалася все продати, всю свою продукцію, в тому числі і цукор. Тому досить мало є, але працюємо з іншими підприємствами, щоб все ж таки представили цукор і був цукор.